На Миколаївщині збито 7 дронів камікадзе, Шахід-136. Подробиці у випуску. Наслідки російського вторгнення. Руйнувань зазнали 33 громади Миколаївщини. У Миколаєві від російських обстрілів постраждало 16 лікарень. Пережив 5 місяців російського полону. Після реабілітації додому повернувся військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти. У небі над Миколаївщиною Сили оборони України в ніч проти 2 січня збили 7 дронів камікадзе «Шахід-136», якими російські війська атакували територію України. Про це повідомляє повітряне командування «Південь». За інформацією відомства, 6 дронів збили сили та засоби протиповітряної оборони, ще один – бійці Національної гвардії України. У ніч проти 1 січня російські війська двічі обстріляли Очаківську громаду та один раз Коцурубську. Внаслідок обстрілів є частково зруйновані та пошкоджені житлові будинки, зафіксовано 4 пожежі. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. В Очаківській громаді перші вибухи пролунали 31 грудня о 23:34, згодом 1 січня о 4:10. Російські війська вдарили по портовій зоні та одному з населених пунктів громади. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області снаряди влучили в житловий сектор, а також один з них поцілив у будівлю 22-ї державної пожежно-рятувальної частини. В підрозділі повилітали вікна, зруйноване перекриття будівлі та покриття гаража. Особовий склад не травмувався. Коцурубську громаду обстріляли. О 4:50 під обстріл потрапив один з населених пунктів. Пошкоджено один житловий будинок. За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілів загиблих та поранених немає. Втрати російських військ станом на 2 січня. Особовий склад – близько 107440 осіб. Танки – 3031 одиниця. Бойові броньовані машини – 6093 одиниці. 2027 артилерійських систем, 423 реактивні системи залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони. 283 літаки, 1836 безпілотних літальних апаратів, 269 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4725 одиниць. Спеціальна техніка – 181 одиниця. 16 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Ця стара дорога від Новопетрівки веде до Снігурівки. Її протяжність близько 10 кілометрів. Вздовж цієї дороги розриті окопи російських військових. Зруйнований міст, згорілі автівки, потрощені будинки. Новопетрівка – єдине село в Широківській громаді, яке було окуповане 8 місяців. Тут вщент зруйновано до 10 будинків і 30 будинків пошкоджені. Люди будуть повертатися. Будинки цілі. Школа в нас ціла, уціліла. Ну, є пошкодження, двері вибиті, вікна там вибиті, але самі приміщення цілі, дахи цілі. На школі, на дитячому садочку, на будинку культури дахи цілі. Я думаю, люди, не думаю, вони телефонують люди, люди згодні повернутися, аби тільки світло дали. Два села Широківської громади – Широке та Червона долина – обстрілювались щоденно протягом 8 місяців. Зруйновані населені пункти відповідно на 95 та 65%. Всі фермерські господарства, розміщені на території, пошкоджені. В цьому році в нас взагалі податки нічого не йшли, тому що я розумію, тому що ніхто не працював, врожай не зібраний, магазини не працюють, але я сподіваюся, що на слідуючий рік ми весною все посіємо, підуть податки і, звичайно, ми будемо все відбудовувати. Селище міського типу Первомайське – центр громади, до якої входить 11 населених пунктів. До повномасштабного вторгнення тут проживало близько 10 тисяч людей, нині – до 2,5. Після окупації та постійних обстрілів зруйновані житлові будинки, школи, дитячі садочки тощо. Роботу над відновленням комунікацій почали в перші дні після деокупації. В громаді внаслідок обстрілів загинуло 70 людей. Процентів 75 – загальна інфраструктура всіх 11 сіл зруйнована.
На даний момент всі школи, всі дитячі садки, всі заклади культури, спортивні зали, медичні заклади, вони фактично прийшли у непригодність. Будемо робити все можливе для того, щоб відбудовувати ось ці зруйновані села. На жаль, я знову ж таки звертаюся до жителів своєї громади, що не буде дуже швидко відновлено те ж саме село Благодатне, тому що фактично із 100% житлового фонду, процентів 90% воно зруйноване. Села Лимани та Лупареве не були окуповані. Збройні сили України не підпустили російські війська до цих населених пунктів. Втім, з березня до початку жовтня тут тривали постійні обстріли. За 2 кілометри від Лупаревого пролягала лінія фронту. Галицинівська громада, до якої входять ці населені пункти, на сьогодні є однією з найбільш зруйнованих через збройну агресію Росії. 15-20 прильотів щоденно, говорить староста сіл Наталія Панашій. У червні черговим обстрілом було зруйновано високовольтну підстанцію. Без світла саме більше ми залишалися 10 днів, але завдяки тому, що є тісна співпраця, порозуміння з обленерго, з представництвом філії Південа, ми всі разом відновлювали щоночі, щоранку всі розбиті проводи. Тільки їх переб'ють, у нас була створена наша бригада, я її шутку називала «Лимани обленерго», з кваліфікованих електриків. Дякую хлопцям і будемо низько їм вклонятись, тому що ми майже не сиділи без світла. До складу Шевченківської територіальної громади входить 21 населений пункт. 6 із них зруйновані майже на 100%. Близько половини населення громади не можуть сьогодні проживати у своїх будинках, говорить сільський голова Олег Пилипенко. Нині в громаді працюють над проєктами створення модульних містечок, аби людям було де тимчасово жити та відновлювати свої будинки. Перспектива є, той план, який ми відпрацювали і намітили стратегію розвитку громади до війни, вона також має місце і право на існування і в теперішніх умовах, і після війни у нас дуже хороша перспектива. Ми знаходимося в дуже хорошому логістичному такому центрі, і я думаю, що після нашої перемоги дуже хороші перспективи. У департаменті містобудування, архітектури та капітального будівництва обласної військової адміністрації повідомили, у 2022 році виділено 25 мільйонів гривень з резервного фонду та вже відновлено 24 медичних об'єкти. В області повністю або частково відновлено більше 300 будівель із допомогою будівельних матеріалів, які надані людям в громадах. Ведеться робота із різноманітними міжнародними організаціями, зокрема із Данії. Обласна влада розраховує на залучення коштів відповідних організацій та продовження відновлення області у 2023 році. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Євген Мінаков. Суспільне новини. Миколаївщина. З 2017 року в лавах Збройних сил України служить Сергій Савчук, старший водій 36-ї окремої бригади морської піхоти. З перших днів повномасштабної війни військовий тримав оборону Маріуполя. Ми почали стягувати вже з лінії ті, що стояли під Водяним, Лебединським і Комінтерном, стягували все, що могли. Я займався евакуацією техніки. Стягував на завод Ілліча все, що міг, неподвіжну техніку, і яка була в робочому стані, теж водіїв не хватало. То, що йшов, постійно були обстріли, бомбіжки, мінометні, авіаудари. З градів РСЗО наносились удари по нас безперервно, 24 часа на сутки це відбувалося. Це не тільки Азовсталь, це по всьому місту Маріуполь. Велися запеклі, сильно запеклі бої. Вони нас зжимали, вже дожали до заводу Ілліча, потім з заводу Ілліча перейшли на Азовмаш, завод, соєдинились з основною групою бригади вже, наш батальйон морської піхоти. Через усе місто батальйон вирішив йти до Азовсталі, аби об'єднатися із азовцями. Полк Азов забезпечував артпідтримку, розповідає Сергій. Там чоловік разом з іншими військовими тримав оборону міста майже 2 місяці. Ми десь в квітні місяці зробили прорив і соєдинилися з азовцями, з полком Азов. І це були до травня, до 20 травня. Ми утримували цей завод під непреривними авіаударами, ракетними ударами з кораблів, артударами і мінометними. Тобто це проводилось 24 години на добу.
вийти вже практично наверх, переміщались тільки по тунелях, по підвальних приміщеннях, вибити вони нас не могли, ну у нас вже БК було на ісході, в общем-то закінчувались продукти, теж закінчувались. 20 травня військовий вийшов з Азовсталі разом з іншими бійцями. Через три дні після цього Міжнародне товариство Червоного Хреста сповістило про це рідних. Ще через два дні українська сторона підтвердила родичам інформацію, що чоловік в полоні російських окупантів. 20 травня – це останній час, коли він виходив на зв'язок. Все. Ми нічого про нього не знали, тільки, ну як нічого знали, що він в полоні. Все. І влітку, десь на кінці червня, нам підтвердила і російська сторона, що він в полоні. Зателефонували сину. Сину, от, бо знаходились ми в Миколаєві і ще з тої причини, бо в нас ні зв'язка не було, ні інтернету. Я знала, що він в полоні, але ми не знали, де саме в полоні, і, чи на території України, чи на території Росії. Так, була інформація, що він в полоні, все. Більше ми нічого не знали про місце перебування. Хоча самі ми робили і заяви, і в поліцію, і в СБУ. І я це їздила декілька разів і в штаб 36-ї бригади, дізнавалася. Ну, мені говорили, що він живий, здоровий, він в полоні. Місяці російського полону для Сергія були справжнім пеклом. Віри не давала думка про рідних, розповідає чоловік. Зв'язали руки, глаза позав'язували, в КАМАЗи загрузили і ночі перебросили вже в Таганрог. Як ми потім узнали по столу в камери, в СІЗО. Ну там, звісно, коли згружали, тільки почали згружати, ясно, почув крики, ну, побої пішли зразу, це коридор смерті. Пройшли хлопці всі, як сильно, звісно, там були і дерев'яними молотками, і руками, і ногами. 29 жовтня додому з полону повернули 52 українця. Моряки, захисники Азовсталі, добровольці, медики. Серед них був і Сергій. Побачили, що стоять автобуси, розвернулися, і через балку, через міст ми поняли, що це наші. І чекали вже щось, коли наші підійдуть. Я побоявся, що автобуси не поїхали в обратну сторону. То, що було таке, це нервний срив, це хлопцям діяли, устраювали таке, підвозять, типу на обмін, ждуть, розворачуються. Ти бачиш жовто-блакитний прапор свій, своєї країни. Ти ждеш, а вони розворачуються, і ну, тоді людей криша їде, все це, звісно, це теж так. Такі методи у них психологічні є. Це. Ну, приїхали наші, обмінна група, і коли вже почали йти вони на зустріч, ми поняли, нам теж дали команду вийти, ми вже вийшли, і ну, побачили свій жовто-блакитний прапор наших людей. Більше двох місяців військовий був на реабілітації. Лише зараз повернувся додому, на Миколаївщину, в село Котляреве. Після відновлення та відпочинку повернеться захищати незалежність країни, розповідає Сергій Савчук. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.